Всім привіт! Я це ще Білоус. І сьогодні ми будемо грати в Knot Stages and Mods 0.0.2. Давайте поищем отличие здесь. Нету. Нету. Тут є точно. Дивіться, що тут обновилось. Тепер це справжній тестів клас мод. Просто він не такий сильний, як в самому настоящому. Який випустив Knot. Вау, навіть зацепив якимось образом. Розриває все. Ладно. Розбивається сам по собі. Що? Так. Ні, лучше не ризикувати і все самому зробити. І буде далі Knot Custom Pack. Скільки тут версій для смок настоящі? Вот. О, ні. Простите, но я должен унести с оперативной памяти и запустить заново. Да. Ну как мог так сделать, а? Вау! Так уж я делаю анимацию в флипоклипе и скоро я вам покажу большую серию. Якогось секретного фільму, думаю. І я буду робити в 1080p 20 FPS. А кадрів буде десь, думаю, тисячі, а то, можливо, навіть десятки тисяч. Ну от на повний... А от на повний фільм, ну тобто на абсолютно всі серії, то це вийти сотні тисяч, а то, я думаю, мільйони кадрів. І це дуже багато. Мільйон кадрів? Чо? Я, кстати, думаю, є обмеження по діленню відео. Не в повній версії. Так уж чому кристали не появлялись? Дивно. Це дуже дивно. А от зараз все нормально. Ну, блін. Опять нужно выносить из оперативки. Что? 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 Что ты несешь, Артём? Я даже еще до этого не доходил. Мне нужно сначала сделать видео про эти версии, а потом уже... Ну что такое? Ну почему я постоянно ударяюсь об это стекло? Да что такое? Надо сделать вот так вот и... Вот кристалла нормально спавнится. Ну, убирается.
Фиф. Ладно, тепер не буду ударятись. Не розбив стекло. Мам, я знімаю відео. Так, угу. Ладно. Я просто з мамою говорив. Ну я не скажу, що їй потрібно зробити. Що їй сказав, що треба зробити, бо тому що я не хочу, щоб ви засміялися і щоб моя мама розізлилась. Так що, що не буду говорити. Це буде секретно. О, ні. Та скільки можна? Уже п'ятий раз вдаряюсь. Ладно, надіюсь, що я більше не буду так вдарятись прям. Щось я вдаряюсь вже частіше, ніж в минулому відео. Дуже дивно. Шариків накопив. Вау. Іноді я... так. Шариками відкидаю кубики, що ж вони взагалі не розбиваються. Подивіться. Як у мене так вдається, я не знаю. Ладно, які відмінності будуть в наступному рівні, я навіть не знаю. Вау. Переверну кристалл, не розбився. Ого. Фью-фью-фью. Чуть ледве не зайшов в двері. Шостий раз вже, ну скільки можна, блін? То раз вдаряюсь, то два вдаряюсь. Ладно, попытаюсь больше этого не делать. О! І дивимось. От уже звідси є відмінності. В тому, що тут уже інший колір. Як буде би Festive Glass Mod. Поки ще два мода знайдено, а от в минулій версії було тільки... ну, було три мода, а тут зараз скільки буде? Я не знаю, що буде, якщо додається Custom Stages Mod. Чи вже додався? Вот, дивіться! Поворачується! Вау. Так. Зупинив і попадаю, ні? От.
будем мы до бесконечности идти, знов таки. И будет еще одно видео про 0.10.0, а потом уже мне будет потрібно за щось інше. І зняти ще відео якісь після всього цього, ну, по уроки, тому що школу закрили. І ще, що спорт, тому що хочу походіти, також дивно, що я навіть бігав 30 хвилин підряд. Як, ще вправив паралельно, виконував. А в итоге чомусь тільки отримав 5 кілограма. І це мене розстроїло. Вот, я вам через декілька днів покажу результати цього. І ви скажете, чи я... І оціните, чи я все добре зробив, чи нормальна вага. Гетно. Просто покажу вам результат. І поки що, якщо я мав 1.7 похудіння, то я чуть-чуть назад відкатився. На жаль. І за то, що чомусь додавалось 0.5 кілограма. Якщо ваги, це з вагою, ну. З цим, як би сказати, як то називається, весами, то тоді насправді все краще, ніж могло подуматися. Толкнути кристал доволі важко. Це було ромбики і зв'язочку. Так. Вау. Єс. 1 із 2. Могло випасти і 2, але мені не повезло. Іноді буває так, що так дивиться, що в залі нічого не випадає. Ну, оцього. Так, ми вже далі продвинулись. Так. Ага. І ще скільки нам потрібно для того, щоб... побачите рядом хід. Ну, думаю, що ще довго. Оскільки воно ж знаходиться дуже далеко. Так. Фух, це добре. Це добре. Уже 7-й раз, ну що це таке?
старой каким, она сдружилась в цьому зоні, тільки залишилась в першій частині, тільки і залишилася в другій, як ви побачили. І зараз буде наступна зона. Ви готові? Звичайно, що ви вже давно побачили. Ладно. 3, 2, 1. Колись ви робили отаке от? Ой, не так от. Да, я показати вам трюк. Ну, у мене не виходить його зробити. Да, не вийшло знову. Продемонструвати це дуже важко і не вийшло. Також ви задаєтесь вопросом. А коли буде Артём задає ответ. Я уже начал. Да, если выпущу то видео, то уже це означає, що я половину вже пройшов. Я буду показувати навіть рано вхід. Та навіть оце от що зараз іде. Ладно. Ми зараз на один крок ближче будемо. От ми ближче стали ще. Вау, графіка тут просто ну класна. Навіть на задніх або взагалі низьких тут дуже класно. Тому нема смисла ставити високі, тому що то не сильно міняє, хоча є різниця, але не такі сильні, як переход з низької до середньої. Хоча можна, але це більше. Я так думаю, що смички для тесту устройств на мощність не підходять. Подходит, например, для этого Antutu бенчмарк. Но, к сожалению, в Antutu бенчмарк вирусы. Но на самом деле оказалось, нет. И это очень странно. Ведь поскольку типа еще вирусы там есть, но на самом деле нет. Это очень странно. Думаю, что... я не знаю, короче, что это такое. Резнить тут знов-таки... Я бы хотел бы прискорить деякі моменты, но не можно. Можно, но треба постараться. Майже половину зробили. Також я зроблю вам
анімації. І це буде не... І це буде... Їх буде не один, а зразу багато. Щоправда, не зразу, але все-таки. Буде одна серія, потім друга, потім третя, ну і так далі. Ну, як вам така ідея? Я то буду робити в програмі Flipaclip. Звісно ж, вона не взламана, ну, но якщо я б скачав взламане, то почему-то узнается сразу, что это не лицензионная программа, но тут скачана не из Play Market, и блокируется от этого возможность делать анимацию. Поэтому нужно для этого покупать это. Да, к сожалению, это так. Угу. Вот как вы бачите, у мене немало шариків. Хоча чомусь декілька етапів тому було майже стільки ж. Дуже дивно. А чому не збільшується? Ну, це не дуже. Ладно. Ладно. Опана. Що це там було? Ладно. Нічого. Раз. І... два. Також, знаєте, для тих, які не дійшли до безкінечного резуму, так от, для них здається, що кожен новий етап – це дещо дуже красиво, здається. А потім, коли це проходить все і проходить уже декілька разів підряд, або взагалі 10, то від того наскучуються ці моменти і доводиться шукати, чекати нових рівнів. Да, майже було 700. От ми вже практично пройшли половину. Треба потерпіти ще чуть-чуть. От чому не міг Кнот постаратись в всіх цих місцях? Чому він не міг абсолютно все змінити на щось інтересне? Надіюсь, він то зробить. А представьте себе, мод такий, що вийде, мод, який називається Smash Hit 1.5.0. Где там будет новые режимы, новые уровни. Было бы интересно на это смотреть, но как же было бы в официальном режиме? Официально? Ну, я не знаю. Я так думаю, что, скорее всего, что мы официально никогда не побачим, оскільки просто на все, мы Дайкер забросила все игры, абсолютно все, і тепер Медайкор не дороблює, навіть ніякі ігри не дороблює. Да, бідно. І якщо б не було б моді, то тоді б ми давно вже забросили Smash Hit. Ну, благо, хоч виручили нас моди. Моди нас виручили і... і тому ми не забросили ту ігру. А от з пінотом все похуже, хоча...
появилось еще несколько модов, но, к сожалению, они недоступны. Как бы доступны, но их очень сложно получить. Для этого нужно заморочиться. Да блин, ну почему уже... Почему уже декілька этапов ничего не меняется? Ну, кільки шарики, вернее. Сразу все... Це сразу випустити я не можу. Ладно. О-о-о-о. Так, і... Я навіть розрізав три куски. Ага-ага. За один шар причому. Ну, зараз я таки не можу повторити. Це колись міг, ну все ж таки, був такий момент і тепер не можу. І зараз буде той момент з десятками. Да, к сожалению, мы дозе к числе 700 не подобралась. Я не разумею, ну что это за магия? Что 600 было еще несколько этапов назад, и ничего не изменилось. Я не разумею, что это такое. То ли это должно быть, или же это баг какой-то. Ладно. Не звертайте на то увагу. Я знімаю. Ну, а зараз тут конкретно збільшиться. Надіюсь. От я вам скажу. Місця, в яких появляються кристали звичайні. Вони появляються в старті. Зон 1, 2, 3. По чекпоінту 1, чекпоінту 1, 2 і 3. По чекпоінту 2, чекпоінту. Да, зон 1, 2, 3 і 4. По чекпоінту 3, зон 1, 2, 3 і 4. А. Чекпоінт 4 це зон 1 і 3. Ні, тільки в першу. В п'ятому чекпоінті тільки в останньому, в зоні 4. В шестому чекпоінті в першій зоні, в другій зоні і в третій зоні. В сьомому чекпоінті. Ну, нема. Чекпоінті 8, тільки в зоні 1. Більше ніде. Чекпоінті 9 нема. Чекпоінті 10. Будь-де в зоні 1, 2 і 3. Залежить від того, чи не деформується кристал до піраміди. Чекпоінті ти і в 11-му чекпоінті він появляє. Ніде не появляється, тільки це появляється в другій, третій, четвертій зоні. А в безкінечному режимі в першій зоні, другій зоні, третій зоні, четвертій зоні. Як би я вам сказав? А от піраміди. Ой, я уже сказав піраміди, ну от короліки, скажу вам наступного разу. Хоча можу? Ні, не тільки не це, тільки не це. Я не хочу увидіти ужасне. Фіф.
Ладно, так. О, нет. Ой. Ладно. Зараз буде фокус. Ладно. Так. Угу. Я знаю, що один круг безкінечного режиму триває 7800. А це менше, ніж кінечні рівні разом узятих. Неправильно, якби. Ну да. Я знімаю відео. Так. Не відкриватиму двері. Ну тому що не вдарить. Надіюсь. Отут хіба. Дивіться. Та ви вже знаєте. Вау, які красиві фігури тут є. Вау, як красиво. Ну, звісно ж. Це ж дуже дуже старе місто, звісно ж. Тому що зроблено ще, це, я думаю, лет так 5 назад. Знадобиться. Вау! Воно й не потрібне було. Та діді, що воно потрібно, не знаю. Також у мене буде такий, якби сказати би, челлендж. Пройти фестиваль смарт повністю. Ну, це буде сложно, плюс ще много лайков, плюс відео. Це пусто просто на все. Начинка не выдержит это. Ну, я надеюсь, что выдержит. Поскольку она неплохая, конечно, но... Ну,
Но она не топовая, конечно же. Это тогда бы стоило очень дорого. Так. Я ни разу тут не пробовал включить уповельнение. Вау. Відбив. І... О, дивіться на текстурку цього рівня, в який я зараз. І наступного. Попадаю. Вау! Вау, я профессионал! Так. І... Так. У мене вже 1000 шариків. Колись тільки і накапливав безкінечним режимом, але це було малоймовірно. Стоп. Що? Проблема с точкой. Не вся область реагирует нормально. И поэтому я не могу... Прости. Так. Надеюсь, что... Да, смотрю, вот и скоро. Кубок. Зайди. Далеко. Уже скільки разів вдаряюсь. Ладно. Ех, ладно. Дай ще там другі дані. Ай, ну що таке? Ладно, угу. Так. Давайте попробуем ще раз. Ну скільки можна? Ну чого мене вдаряють? І що це значить? Ні. Ну як таке взагалі може бути? Ей, ну як це взагалі брати? Ну я... Пытался, конечно ж. Да чё это ещё прогнуло? Почему нагрелось? Какие-то странные вещи происходят.
ладно. Так. Оно было такое червоное, но потом чему стало синее небо. А чего колір текстурки не изменился? Их таки не дай кормовую допустить. Ну, для красоты думаю просто. Ладно. Вот туннель. Не попав. Давайте подивимось, що там є. І не буде, як в минулому разі проходити один круг. Просто 5. На ти все. Тут я знаю. Тут рядом тут. А вот что в самой новой версии, я не знаю. Треба еще посмотреть. Ладно. Ладно. Добре, на цьому все. Я Саша Білов. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. І всім пока-пока.